Офіційно радий представити надійного партнера та мецената українського спорту «Парімач», з якими ФК «Кривбас» підписав угоду про співпрацю на найближчі два футбольні сезони. І я впевнений, що ця синергія співпраці «Парімач» та ФК «Кривбас» здатна вивести наш клуб до найвищого дивізіону. Тільки вперед, тільки «Кривбас», тільки перемога нас не спинить. Дуже важливо, що наш клуб отримав надійного партнера, разом з яким ми будемо прямувати до нашої головної мети – це вихід в УПЛ. «Парімач» має великий досвід роботи у маркетинговій, медіасфері, а також у роботі з болівальниками. Ми – амбітний клуб з великою історією. Зараз ми пишемо нову історію разом з нашим партнером. «Кривбас» є єдиним клубом в першій лізі, який має контракт з «Парімач» і ще й на дуже гарних умовах. Это партнерство для нас, прежде всего, будущее в УПЛ, потому что мы очень уверены и в команде, мы очень уверены в том, что их амбиции достаточно серьезные, и они готовы пройти туда. Мы, прежде всего, хотим, чтобы «Кривбас» стал досугом города, да, чтобы ребята понимали, что в городе есть куда сходить, им футбол стал бы одним из мероприятий, которые бы были как вечерний досуг, допустим. Да. Зараз від нас всі очікують перемог, гарної гри, але за кожною перемогою стоїть дуже важка праця. Не тільки самих футболістів, але усіх, хто належить до самої структури футбольного клубу. І ми вважаємо, що відданість своїй справі і професійне відношення – це основа майбутніх перемог і майбутніх успіхів футбольного клубу «Кривбас». І переконані в тому, що командна робота і професіоналізм – це те, що нас об'єднує з новим партнером «Парімач». І ми разом з таким партнером будемо рухатись до нових перемог і успіхів. Очікування нашого клубу в тому, що ми будемо розвивати футбол у місті, в першу чергу за рахунок нашого партнера «Парімач». Це буде робота з болівальниками, і тому ми очікуємо на ще більшу аудиторію серед болівальників.